за максимум 5-8 годин, де би ти не був в Україні, зробити так, щоб використати свій військовий дрон на полі боя. Один F-16 в грошах, якщо дати якомусь ЦИПСО-центру, наняти професіоналів, які в нас дуже багато з точки зору маркетингу є в країні, це буде вже щось. Навіть якщо перемога буде дуже переконлива, нам потрібна постійна робота в інформаційному просторі. Перше я вжахнулася, але вже наступної хвилини просто була в захваті від цього. Мене дуже зачепила в одному з твоїх попередніх інтерв'ю фраза, що Україна – це Кремнієва долина для мілітарітек. Що ти мав на увазі, коли це казав? Це ж очевидно. Зараз в нас тут відбувається війна. І як би ми не хотіли, ми маємо щось робити з цим. Тут теж, до речі, респект і Михайлу Федоріву і Каті Черногоренко, яка лідер проєкту «Армія дронів». Тому що, крім того, що відбувалося і без цього, вони дуже неплохо зробили дуже одну просту річ. Вони отримали можливість залити ринок грошами. А коли є попит, гроші, то тоді будуть і продукти, які йдуть на ці гроші. Тому така велика децентралізація виробництва військових дронів відбувається зараз. І здається, що цим займаються майже всі. Я зробив пост, я допомагаю своєму другу Саші Яковенко з точки зору найму людей. Він займається, наприклад, цими дронами, і він нарешті вирішив це робити як бізнес, розділити благодійний фонд і бізнес по виробництву дронів. У нас є агенція рекрутингова, і він замовив нас закрити вакансії. І я допомагав, робив пост. У нас прийшло вже за тиждень 100 кандидатів, які хочуть щось робити. Вони вже роблять десь, тому що нам потрібно досвідчення. Чи вони хочуть щось робити, але вони мають якийсь досвід все рівно на всі ці дронові речі. Тому знайти спеціалістів ти можеш. Деталі, мені LinkedIn розривається. В мене 20 компаній написали, що вони возять деталі, давайте замовляйте в нас. Тому, що я мав на увазі, те, що дрони продаються, покупаються, попит високий, досвіду багато. Ти просто можеш, не знаю, за максимум 5-8 годин, де би ти не був в Україні, зробити так, щоб використати свій військовий дрон на полі боя. Тобто це не дуже класний плюс, але з точки зору виробництва продукту такого, це дуже серйозна історія. А військові технології вони ж можуть використовувати не тільки на війні. Навіть якщо війна би завтра закінчилась, то ті компанії, які роблять дрони, вони можуть їх переорієнтувати на аграрний сектор. Я знаю, що деякі компанії, ізраїльські, наприклад, які вони навіть не займаються військовою темою, вони ніби щось роблять для автопілотів, автівок і все таке, але вони виготовляють якусь антенну, наприклад. Цю антенну можна використовувати і в дронах, а це вже військова тема. Тобто там дуже багато на стикі знаходиться технологій, які, мені здається, в нас буде такий прям бум не тільки військових технологій, а й таких технологій, які вже з військової теми ми експортуємо на інші сфери бізнесу. Якщо, наскільки я розумію, військових конфліктів різного калібру, їх одночасно завжди десь 30 в світі. Тому військові технології, вони завжди будуть потрібні світу, на жаль. Тому це можливість нової вертикалі з'явитися в Україні. Мені здається, що Україна має бути одним з лідерів виробництва зброї, хоча б ось такої зброї, розмінувачі, дрони, морські дрони, підводні дрони, ось все це. Forbes в дескріпшені NetPeak Group пише, що 20% співробітників компанії задіяні до протидії російській агресії. Що стоїть за цією цифрою? Яка робота? Яка допомога? Коли все почалось повномасштабним чином, 24 лютого 2022 року, звісно, що анетпіківці, вони такі дуже відповідальні люди, дуже багато хто почав щось робити. І в якийсь момент люди настільки вже на фултаймі займалися не своєю роботою. Це дуже швидко ми зрозуміли, що ми обрали деяких людей, які отримували зарплатню і могли цим займатися ще, поки що в них є заряд і вайб на це. І ось це було 20% людей. В якийсь момент, зараз це є волонтерські якісь дії наших людей, які я можу порахувати і сказати, що я думаю, відсотків 10 залучено, але це їх особиста справа. Ми як компанія вже нікому не сплачуємо зарплатню, яку ми просто так їм
даємо, але вони не мають там нічого робити по своїй роботі. Такого Тобто вже немає. фактично NetPeak Group донатить час своїх Перші місяці співробітників так і воно їхні було. вміння. Ну, перший місяць точно. Це число з першого місяця, коли ми прям сплачували зарплатню, просто там роби, що хочеш. Але потім ми все ж таки від цього відійшли, тому що нам важливо давати безперебойні сервіси, продукти і заробляти гроші, і вже їх донатити якби, спеціалістам в цьому. Тому навіть десь було складно сказати, так, ти маєш обрати, якщо ти хочеш волонтерити далі, то вже давай без нас і роби це. І когось ми повернули у стан роботи, і мені здається, це правильно. Якщо говорити про Рінгостат, агенцію NetPeak InWeb, там дуже багато українських бізнесів-клієнтів. І ми дуже багато працювали і працюємо зараз, щоб в них все було окей, щоб вони розвивалися. І ми не можемо їм там щось пояснювати. Розумієте, ми, тут допомагали, класні проекти робили, але ми вам роботу не зробили. Це буде незрозуміло. Ми маємо допомогти їм досягти їх цілей, виконати свою бізнес-функцію. А якщо в нас все вийшло гарно і в нас є прибуток, ми можемо вже цей прибуток донатити і робити гарну справу, а не навпаки. Угу. Я дуже скептично ставлюся до фрази «економічний фронт», але віддаю перевагу фразі «економічний тил». Але якщо ми говоримо про гібридні війни, то інформаційний насправді цілком собі фронт. Як ти гадаєш, хто на цьому фронті зараз почувається впевненіше? Росіяни чи українці? Росіяни 100% почувають себе впевніше. Кожну війну, яку починала Росія, Російська імперія, вони дуже потужні були інформаційно. В них навіть, ми колись там робили стратсесії, і я пам'ятаю, як деякі наші гості цих стратсесій, вони говорили, а ви знаєте цю технологію, не НЛП, а щось там про слова, про вирази, про комунікацію. І це ж російська технологія. Вони дуже-дуже, це придумав якийсь Вася Пупкін в 1963 році. І я завжди чув, що вони там дуже потужні. І це правда, вони дуже потужні в інформаційній війні. Але більше важливо те, що вони хочуть це робити. Тому що західні країни з демократією, з цією критикою, вони не можуть собі дозволити використовувати такі методи. Тобто твій ворог, він бере зброю і тебе вбиває цією зброєю. А країни західні, вони ж цивілізовані. Вони такі, ми не можемо брати зброю, це неправильно. Давайте ми гуманітарно будемо якось самі собі допомагати. Я ще зараз навіть не про Україну. Тобто, що я бачу? Західний світ нічого не робить організовано проти російської інформаційної війни. Росія дуже багато вкладає ресурсів з точки зору матеріальних. От якщо би в Україні створити центр якоїсь інформаційної роботи не складно, в нас там є якісь ЦІПСО-центри, але бюджетів там, я впевнений, ніяких нема, тому що ніякої такої організованої роботи не ведеться. А скільки треба на таку роботу? Ти знаєш, скільки коштує один літак F-16? Як ти думаєш? До мільярда? До мільярда точно. Окей, скільки коштує танк? Парочку мільйонів. Розбити його так. можна 150-тисячним джавеліном. Я колись бачив презентацію, коли якась команда волонтерська порахувала, що вони просто просять один танк на весь рік для того, щоб робити якусь інформаційну роботу. Чи вони хочуть F-16, один F-16 у грошах, якщо дати якомусь ЦІПСО-центру, наняти професіоналів, які в нас дуже багато з точки зору маркетингу є в країні, це буде вже щось. Але в Росії таких центрів просто дуже багато. Там і армії ботів, і про це знає весь світ. Про армію пригожинських ботів я читав в 2016 році на VC.ru. Вони самі, росіяни, зробили про це розслідування, все випустили. Там алгоритми, мануали. Будь ласка, читай, що ти хочеш. В нас в Україні нема таких можливостей, і зараз це буде недоречно. І якщо ти на прозоро скажеш, що ти хочеш сплатити за якийсь ЦІПСО-центр, то ти отримаєш відразу зраду, і це, можливо, буде такий правильний посил, тому що краще ці гроші витрачати на зброю реальну. Але з точки зору майбутнього, наприклад, навіть якщо перемога буде дуже переконлива, нам потрібна постійна робота в інформаційному просторі, і нам не потрібні навіть фейки. От Росія, є Росія.
Треба ж було розповідати їм, що нас там вигадав не Ленін, там, що був Голодомор, що є українська мова і все таке інше. Ми ж це не робили. Ми просто ржали з цього бреду. І вони ж це розповідали не тільки всередині Росії. В них є як RT, Russia Today. Вони дуже великі гроші вкладають. Це мільярди доларів. Росія витрачає мільярди доларів на інформаційну роботу. І саме це запорука того, що там їх досить багато хто підтримує дуже щиро в Африці, в там, Індонезії. Я вважаю, що страни Африки, страни Азії, Захід їх просто втратив. З точки зору інформаційної роботи вони нічого не. А тому що? Вони просто нічого не роблять. Вони просто в них є преса, вони просто адекватні. Вони роблять там свою роботу, ти можеш адекватно почитати матеріали. Але що робить Рашка? Вона дуже точечно відпрацьовує там наративи, щось там розповідає. Я наскільки розумію, от мені багато хто розповідав, коли почалась повномасштабна, і багато хто з українців поїхав в Німеччину, то в Німеччині дуже дивувалися, що українці нормальні люди, вони там не бросаються на німців, що вони не фашисти і все таке інше. Тобто це працює. А те, що Азов фашисти і все таке інше, про це в Фейсбуці був заборонений символ Азова, логотип Азова. Тобто Фейсбук був впевнений, що це не окей. Тому це все Росія дуже гарно підготувалася, і вони перемагають нас. Перші 3 місяці вони програвали, тому що всі волонтери, айтішники, вони дали відчість за свій рахунок. Там були мільйони персональних грошей, які люди витрачали. Але зараз системної роботи, як на мене, не ведеться. А те, що ведеться, це ті ж самі волонтери, які щось там намагаються зробити. Угу. В такому разі стратегія України має бути захист свого інфополя чи наступ на російське або навколо російське, ті країни умовно глобального півдня, які ще не визначилися, скажімо так, зі сторони. А це просто, а чому ти називаєш це наступ? Наступ – це коли ти якийсь там булшіт створюєш, там щось розповідаєш, що не є так. Угу. Треба, щоб голос України був почутий. У мене є партнер Геннадій Воробйов в Болгарії. Болгарія ж дуже ватна країна. Дуже великий відсоток там людей, які сумують по російської там імперії, все таке. І він просто розповідає, він веде телеграм-канал, він інвестує в цей канал, підтримує роботу Бесарабський фронт, мені здається, так називається, в Телеграмі. І він просто розповідав, що $50 сплачує російські пропагандисти болгарським медіа, $50 за те, щоб запостити якийсь матеріал. Це дуже дешево. І вони наводнюють цей ринок Болгарії цим булшитом. І фільм «Не дивись наверх». Це ж ідеальний фільм. Тому що 50 на 50 там було. Ті, хто вірять в те, що метеорит летить на землю і буде кінець світу. І ті, хто не вірять. Але хто переміг? Ті, хто не вірять. Тому що вони більш, вони не такі, розумним людям складно, друг з другом домовитися. А тупим людям дуже просто. Вони тупі, їм там нічого не потрібно, вони там щось сіли, такі, давайте, коротше. Тому, а Росія на що робить ставку? На простоту, як Трамп. Я, коли Трамп говорить щось англійською мовою, я все розумію, що він говорить, просто все. І я такий, так просто, так прикольно. Кожну фразу можна брати на якусь таку дуже тупу, але цитату, тому що вона дуже проста. Путін те ж саме робить, дуже все просто. Оце спрощення, а воно подобається кому? Тупим людям. І вони, вся їх пропаганда, 10% людей в світі вірять в теорію змови, вірять в те, що Земля плоска. 10%. Це ж багато. Це мільйони людей у Франції, в Іспанії, будь-де. І на них дуже легко що завгодно розповідати. Тому 10% підтримки у Путіна буде завжди. Які з українських інформаційних кампаній тобі подобаються найбільше? Кампаній? Да. Ти маєш на увазі щось, що Україна зробила проти... Так. Або не проти Росії, але на підтримку свого міжнародного іміджу. Я би сказав United 24, якщо це називати кампанією, тому що вони створюють дуже класний монтаж контенту. Угу. Вони багато комунікують саме з західною аудиторією, а не всередині України. Тому, напевно, я можу сказати про United 24. Пам'ятаю хештег крутезний «Arm Ukraine Now». Угу. Як на мене, це теж чудесна кампанія. Так, тому що всі об'єдналися, і волонтери, і десь держава. Але дуже важливо, що президент підтримав цей хештег. Він зробив відео, в якому він сказав те, що треба було сказати. Arm Ukraine Now. І вивів цей хештег. Оце коли вся країна об'єднується навколо якоїсь теми, це те, що волонтерським чином ми можемо робити. І президенту велика повага за те, що він не проігнорував
цей заклик суспільства, а зробив це відео, яке, мені здається, допомогло хоча б для того, щоб голос був зрозумілий. Тому що, мені здається, всі говорили різне. Але після цього відео голос став єдиним. Ми стали зрозуміли людям. Тоді це виглядало так сміливо, що я просто спершу вжахнулася цій сміливості, тому що мені сильно заважає досвід навчання в дипломатичній академії, де все має бути дуже полайт, дуже завуальовано, дуже якесь таке ефемерне. От саме на це і розраховує Путін, тому що вони, от як в цьому розказі, розраховують, що коли вони скажуть, ми вас всіх вб'ємо. А всі почнуть дискусії, полайт щось там розповідати. Тому перше я вжахнулася, але вже наступної хвилини просто була в захваті від цього. От нам потрібна якась організація, яка буде займатися цим професійно. І це все ж таки дві організації. Розповідати про щось, про Україну, що вона існує. Тому що, Це бере на себе Київ над Київ в своїх кількарічних планах стратегічного розвитку. Молодці. Так. Ось це одна історія. І друга історія – це, можливо, робити якийсь єдиний посил, єдиний такий наратив, єдиний. Але це все без приставки дезінформація, там, деструктивні якісь дії. Це має бути… Україні не потрібно нічого вигадувати. Нам потрібно розповідати те, як є, і цього буде достатньо. Очевидні зусилля Росії трохи перезакрити свій інформаційний простір, обмежити західні соціальні мережі, наприклад, ті самі обмеження по Фейсбуку, Інстаграму, продуктах Мета і тому подібне. А як ти гадаєш, чи можна закрити, як Китай зробив такий великий інфопростір, і якщо їм це вдасться в перспективі кількох років, як тоді достукатися до цього пересічного росіянина, і чи маємо ми це робити? Закрити реально, тому що Китай закрив, тому реально. Взагалі, тут дуже сумна історія. Колись інтернет, коли з'явився, там це було як, все. Це свобода, світ завжди буде свободний, доступ до інформації, а потім держава завжди перемагає ці всі історії. Там. Те ж саме з криптовалютами, коли вони з'явилися як просто спосіб децентралізованої якоїсь фінансової системи, але там теж держава перемагає. Тому все можливо. Росія все закроє, як закрила там Північна Корея, як закрив там Китай. Потрібно Україні зараз там щось комунікувати на Московію? Ні, вже потяг пішов. Але якщо війна закінчиться і буде, в будь-якому разі, як би вона не закінчилася позитивно для України, Україна має зробити щось, щоб комунікувати всередині. І це дуже складно, тому що ти не можеш цей результат, порахувати. От я ж все рахую, там у нас діджитал-маркетинг, ROI, конверсія, все таке. А тут ти як ти порахуєш? Там вирогідність, ми зменшили вирогідність того, що там Рашка знов на нас напала. Дуже складно зрозуміти. А вони такі, а ми не збиралися нападати. Ти не знаєш про це. У мене є ідея, як міряти це, наприклад, в інших країнах, не в Рашці. В сенсі, наскільки змінилася підтримка проросійських партій, наскільки зросла у відсоткових співвідношеннях підтримка надання Україні допомоги, фінансової, збройної, будь-якої. Так, як в Росії міряти, я не знаю. Я просто говорю про таку верхнерівневу комунікацію, про те, щоб в них навіть не було думки нападати на нас, я про це маю на увазі. Там теж можна буде міряти, я маю на увазі після перемоги якимось чином, але що ти будеш запитувати? Хочете напасти на Україну? Таке. Треба просто в підсвідомості, щоб, от як вони зараз в підсвідомості всіх школярів будуть розповідати, що фашисти, що ми там вбиваємо, їмо дітей, росіян і таке інше. Тому вони вже інвестують в майбутню далеку війну, оцю ненависть, агресію. І дуже ж просто менеджити людей, які когось ненавидять, чи хочуть на когось напасти. Тому московська адміністрація, вони просто спрощують собі майбутній менеджмент. Якщо вони не розваляться, тому що там якийсь чорний лебедь, типу Пригожин, хтось ще. Якщо ми не переможемо на полі бою так, щоб воно все розвалилося там на болотах, то тоді в нас буде постійна загроза. Комунікувати буде потрібно в будь-якому разі, але зараз не потрібно нічого комунікувати, зараз потрібно комунікувати, де нам потрібна підтримка. Суму волонтерської допомоги, гуманітарної, військової, можливо, можна порахувати. І я бачила ці цифри, і ти сьогодні їх також називав, це більше $2 мільйонів. Чи можна порахувати суму зусиль, які NetPeak Group вклав в інформаційну боротьбу? Про те, скільки NetPeak Group вклав в інформаційну боротьбу, порахувати теж можна. Ми навіть порахували, але ми там не коментуємо. І це нічого такого ми не робили, крім того, що намагалися перший місяць донести. Ми ж всі вірили, що якщо ми скажемо,
що відбувається насправді, то раби там щось будуть говорити, що ми не раби. Але з рабами це не працює, тому всі були розчаровані. Там багато грошей ми вклали. Ну і, звісно, там всякі такі компанії, якщо їх рахувати, там як Replace.ru від EA, там робили ми допомагали Open Data Bot. Вони зробили дуже класний реєстр теж російського софта, там випуск там Saldo Finance App, ми теж її не випускали в Україні, прямо так безкоштовно, якщо б не спроба дати альтернативу російському софту. Тому ми порахували, ми не робили там якісь такі наївні штуки, коли ми там, наприклад, скільки коштує додаток, і ми все це порахували. Ні, ми там взяли якусь частину того, що нам це коштувало саме в плані захисту від російської агресії. Тому ми порахували, але це ми поки не коментуємо ніяк. І це не дуже прям якась супер цікава інформація. Тому ми просто не комунікуємо, але там нічого цікавого нема. Я сумніваюся, але дочекаємось перемоги. Супер, дякую. Друзі, будемо заокруглюватися. Сьогодні я мала велике задоволення поговорити з Артемом Бородатюком, CEO NetPeak Group. Мене звати Тетяна Гайдук. Це Київ Київ. Залишайтеся з нами, залишайтеся в безпеці і скоро побачимось. Все. Також підписуйте та ставте лайк. Дуже дякую за запрошення. Дуже дякую.